казав, що не будете брати. Ні, це вже той. А, нових два. Скільки, да? Блін, все, лодку беремо, да? Тут лодка. А сапа два взяв? Пока до бучі їхати, зарядився і пока собирав. Бокалы мы не взяли, чашки не взял, да, пока? Чашки я ж поставила возле этого. Олег, я ж тебе дала мочу? Не позрителі. Лох ведеш? Добрий ранок. Ви проснулись ще ні? Ну, проснулись, и сразу чашки, будильник на работу. Дивись, і вітру нема, да, з цим. Волни нема, як ми то їздили. А, дивись собі. Все, і дороги, поворотики, і машини з прицепом. І Володимир Дорож, твій любимий. Я взагалі не знаю, хто це. Міла Нітіч. Так это ж Мила Нитич, которая черненькая, украинская певица. Она даже начинает. Закрила. А никто не сказал, что тут такая дорога. Ну, дивись. Ага. У нас зараз тетя Аня сидить вино п'є. Хороша отработка. У тебе там горд, да? Ну да. Одна коротша і, по-моєму, дві длинніє. І давай трошки ниже може. Ну да, там подровняти. Чи нам хватить зарядки до Стрижавки доїхати? Да, там ми будемо проїжджати. Так ми і Стрижавку будемо проїжджати. Там вона десь. Андрій, треба, щоб...
Скільки? 17 і призупинено було. Ширин не хватает оттуда до сюда. Влезе сюда максимально. Максимально сюда. Наскільки дозволяє до цього. Всього туди, ну. А де в нас мусор є? Нема? Знаєш, дітки, тільки приїжджають здесь в ліс. Три. Ну, що робити? Я ж можу сюди 3 спускати? Да. Так. Я ж 4. Як там казали, Кім ГВ. Раз, два, три, 4, 5. Процес. Як перевернуть? 15, 25. Ні. Погано під гольфик зроблено. Та є 3. Передок такий трошки, але і колбаса кинула без. Так я не быстро виграю. Та за капець. Горочки. На 50 или на 60, по-моєму. В основному, да. Наверное, надо было начинать с пирожків з капустою Щоб до под борща. Кстати, вітер боже Я вже стигло. її рівняла, Не зайчик. будувати. Правильними заправили. Та холера його знає. Подумала Вони про це. Різні, потім треба чимось. Цим вже, мабуть, полотенечками накрити. Не спустився. Рибалка, вода є. На голову не капає, дров, ліс рядом. Вчора пробував.
что за красивая пока. Там ж по карті. 2-3 помидора. Сколько помидор? Мене попало. Не, ну молодец, что Я хотела в костер. ты не это делать, да? Пориньте в улюблені звуки. Насолоджуйтесь улюбленими плейлістами завдяки завантаженням офлайн або знову і знову. Не знаю, Ты проигравшему? я пока что тільки оптики. А чего? Можно прилететь? А можна мені буде прямо? Давай, і воно нічим не закінчилося. Ніхто нічого, а ми це як поїхали, років 2 назад, мабуть. Поїхали, то 0. Повністю. Дав з рук щось дав. З яблука чи не яблука?